Контрабандні цигарки замість грузинського чаю. У прикордонників виявив зацікавленість один з контейнерів, який завезли на теплоході з Грузії до Чорноморського порту. Під час його огляду були виявлені цигарки сумнівного походження – 1185 незадекларованих ящиків тютюнових виробів. Вартість контрабанди становила рекордні за останній час – 23 мільйони гривень. Наразі тривають перевірки. Правопорушення задокументовано за статтею про переміщення товарів через митний кордон з приховуванням. Згідно з нею, передбачено штраф розміром до 200% вартості товару. Теплохід та контейнер з цигарками вилучено.